Георгій Гонгадзе – це журналіст, якого вбили за його позицію. Він не боявся ставити незручні запитання, дивлячись в очі тодішньому президентові Леонідові Кучмі, завжди говорив все, що думає і прагнув справедливості. В 1993 році Гонгадзе поїхав до Абхазії знімати матеріали про війну. Створив кілька документальних стрічок, зокрема фільм «Тіні війни» про українських військових, які загинули, захищаючи грузинську землю. А потрапивши в епіцентр бойових дій, Гонгадзе відклав камеру та став на захист батьківщини. В одному з боїв його тяжко поранили. Минулого тижня прибули два ешелони з технікою і боєприпасами. Широкомасштабно використовують систему «Град». Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно. І як би там Росія не відмазувалась, не казала, що вона не бере участі і не помагає, все це блеф абсолютно повний. Казав Гонгадзе під час війни, а враження, що говорив він про сучасну Україну. Він давав початок чомусь новому. Заснував інтернет-видання «Українська правда», яке й до сьогодні славиться своїми розслідуваннями. А як тільки приїхав до Львова, створив там грузинський культурний центр. 16 вересня 2000 року Гонгадзе пішов ввечері з роботи, але додому так і не повернувся. Його обезголовлений труп знайшли в лісі Київської області того ж року.